Постійні штурми, промацування оборони, робота російської артилерії та авіації – така нині ситуація на Солидарському напрямку. Самі ж окупанти будують протитанкові загородження, вочевидь побоюючись контрнаступу. Та намагаються підповзати до окопів захисників, ховаючись у лисячих норах, де їх знаходять аеророзвідники. Ситуація на Солидарському напрямку у матеріалі нашої Ольги Калиновської. Під гучний акомпанемент артилерійських дуелей та стрілецьких боїв рухаємося до позицій піхоти. Це Солидарський напрямок, де працює та літає майже все, що є на цій війні. І це не тільки кулі та снаряди. 10-й чути шум вертольота. І видно летить на нас. Російські гелікоптери з'являються на горизонті несподівано і так само несподівано зникають, залишаючи по собі гучні приходи. Так приземляються ракети, скинуті російськими вертушками. А оце Нурси схоже, так? Так. Щойно по позиціях армійців відпрацювали некерованими авіаційними ракетами, стріляло 2 ворожі гелікоптери. Взагалі ворожа авіація тут дуже активно, працюють то гелікоптери, то літаки. Російські літаки на цій ділянці фронту не просто з'являються та зникають на горизонті. Ці ФАБ-500 – авіаційні фугасні бомби, найпотужніші з тих, що має Росія, пілоти сушок намагалися скинути на одне з прифронтових сіл, залетівши вглиб оборони армійців. Коли бомби не розірвалися, ворожа артилерія спробувала поцілити в них мінами, щоб активувати 500 кілограмів вибухівки. На щастя, не вдалося. Ворожа авіація дуже часто працює. І ви ж бачили авіабомби, тобто авіабомби здалека він закидати не може, він тільки збрасувати вниз. Тобто вже над головами літала. Якщо це гелікоптери відпрацювали десь здалеку, з направлення Солідару, то скинуті авіабомби – це вже над головами. Десь неподалік підіймається білий дим. Військові припускають, то росіяни маскують інженерні роботи поблизу Солидара. Бачили КАМАЗи, тентовані КАМАЗи, і кран вигружав зуб'я дракона. Тобто це противотанкові загородження. І так вони вигружають вже 3-й день поспіль. Може це задимлюють, щоб ми не бачили їх, я не знаю. Армійці інженерними роботами займаються вручну. Щодня по багато годин копають, якомога глибше вгризаючись у донецьку землю. З приходом весни та тепла, посміхається панда, робити це стало легше. Як тільки розцвіло, одразу починаємо копати, тому що окапуватися треба, враг все більше наступає, більше обстрілів. И чтобы себя обезопасить, мы реально начинаем все это дело с раннего утра и пока не потемнеет. Ну, это тоже тут тяжко. Да, очень, очень тяжело. По сравнению с тем, что было зимой, это вообще легкий трус. Рашисти теж копають лисячі нори, в яких удень ховаються, а вночі, вибравшись із них, намагаються підповзати до позицій захисників. Щоправда, часто в них і залишаються. Завдяки роботі літунів, аеророзвідки, яка скидає на голови окупантів подарунки. Сьогоднішні – це гранати F1 та ВОГ. День буває і до 80 скидів робимо. Ого! Нам тільки гранати вспівають підвозити. Є хороший день, коли нормально, там до взводу можна 200-300 зробити, а є таке, що не попадає, бо вітер здуває, не відбиває свого місця положення, дрон веде себе неадекватно. Скажімо так, бояться ходити відкрито. Це достатньо полезна річ, тому що людям ти не ризикуєш. Немає риска для людей. Да, коптер потеряв, це, звісно, печально, але все ж це не чоловік. Ця броня ще півроку тому катала по українській землі російських спецпризначенців. Її захисники здобули на Луганщині у боях за один із населених пунктів. Це БМП «Постріл» – відносно новий російський бронеавтомобіль із захистом від куль 7,62 – нижня частина та 12,7 – верхня, автоматичною підкачкою коліс та абсолютно незручною посадкою для водія. Олег, 1,70 м зростом, ледь протискується до водійського сидіння. Я невисокого зросту, який ж них бурят.
По проходимості вона набагато краще, навіть Хаммера, а так, ну як, незручна в користуванні. Ну, як залазить, посадка-висадка. Свого часу від цих пострілів відмовилися замовники – Казахстан та Азербайджан через низку недоліків, виявлених у броні. Але армійці від трофейної БМП відмовлятися не збираються. Механіки-водії бригади на всі руки майстри, як могли, вдосконалили машину. Нині ця БМП на рівні з броньованими «Хаммерами» та МТЛБ возить на передову піхоту, боєприпаси, харчі. Показав себе і по проходимості досить непогано. Були випадки, що ми і наших 300-х вивозили. Хоч як-не-як є певна броня, яка захищає. Він не є якісним, цей даний автомобіль. Після того, як ми його, в принципі, скажімо так, затрофеїли, наші ще спеціалісти, наші водії тут багато чого вдосконалювали, багато чого прийшлося нам відремонтувати. Що добре, що, скажімо так, КАМАЗ, на якого запчастини ми могли знайти і в нас. Зараз їхнім ленд-лізом ми їх же будемо гнати з нашої території. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Ну і нагадаємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт наша знімальна група їде із гостинцями для ЗСУ. Усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за другим посиланням. Ну а якщо ви глядач «П'ятого» за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Ми дякуємо вам за підтримку. Севастополь труситься, а Міністерство нападу Тимчасової Федерації міркує про протиракетну оборону Москви. Про нову атаку морськими дронами в Криму. А ще про дідусеві консерви, радянські танки Т-54, які застали живого Сталіна і тепер прямують кудись до України. Про стратегію оборони Бахмуту і про неанонсований візит президента України на Донеччину. Дивіться хроніку подій 392-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Писака. Джанкой передає естафету Севастополю. Під ранок окупантам довелося збадьоритися під низку вибухів та хаотичну стрілянину місцевої ППО. Звітувати про ситуацію нібито так добре захищеному Криму доводиться самому Міністерству нападу Росії. Кажуть, знищили буцімто одразу 3 морських дрони, а ще стріляли по повітряних цілях. Тож тепер наступний пункт так званої спеціальної воєнної операції – в этом году завершим модернизацию системы противоракетной обороны города Москви. Але дещо окупантам уже занадто пізно модернізувати. Як відомо, кожному росіянину діди воювали і, ймовірно, можуть щось повторити. Тож для кращого перевтілення у дідів нині ворог знімає зі складів Далекого Сходу і перекидає потягами кудись ближче до кордонів України радянські танки Т-54, Т-55. На озброєнні совєтів вони опинилися майже одразу після завершення Другої світової війни. Розслідувачі проєкту Conflict Intelligence Team наголошують, розконсервовування танків Т-54 спостерігають уперше. І це, вочевидь, свідчить про проблеми із забезпеченням окупаційного війська. А користувачі соцмереж нагадують, як саме СРСРівський панцерник виглядатиме на тлі, до прикладу, того ж Челенджера. І поки британські танки в дорозі, має новий звіт британська розвідка. Припускають, що окупанти під Бахмутом втрачають потенціал для наступу, адже ЗСУ почали локальні контратаки західніше міста, щоб убезпечити важливу для постачання дорогу. І сили, накопичені росіянами для повного захоплення ключового міста, щодня слабшають. Але ситуація для Збройних сил на Донеччині геть нелегка. Передові позиції наших захисників на Бахмутському напрямку відвідав президент України. Така складна у вас доля, складна
доля, але така історична – захистити нашу землю і повернути все в Україну для наших дітей. Я вам дуже вдячний, кожному і кожній, хто захищає. Також дуже дякуємо і низький уклін всім тим героям, вашим близьким побратимам, яких втратили ви на Сході, в цілому на цій війні. Загиблих героїв ушанували хвилиною мовчання. Найкращим захисникам вручали нагороди. Із військовими розмова про оперативну ситуацію на передовій та перебіг бойових дій. Бахмут стоїть, і наші партнери повністю покладатимуться на рішення ЗСУ щодо пріоритетів на полі бою. На цьому наголосили у Вашингтоні. Представник Білого дому з питань національної безпеки США Джон Кірбі зауважив, що українці хоробро воюють і витримують жорстокі бої у Бахмуті. А ще у Сполучених Штатах не змінили оцінку найближчих тижнів війни. Кажуть, що вони будуть критичними, а російські окупанти можуть спробувати штурмувати українські позиції одразу на різних напрямках. Та цей крок – стратегія відчаю. Адже у Кремлі добре розуміють, що на них чекає у разі поразки. І чимдуж намагаються бодай тимчасово поставити війну на паузу. З того, що робить Путін, ви можете побачити. Він розуміє свої труднощі з ресурсами через те, що пережив за останній рік. Йдеться про боєприпаси і ракети, танки і літаки, які він втратив, і солдатів, яких буквально кинув у м'ясорубку, і продовжує це робити. Він знає, що у нього є проблеми дефіциту і намагається їх подолати. І це ще одна причина, чому ми не хочемо бачити припинення вогню прямо зараз. Тому що це заморозить лінію фронту, а також дасть Путіну необхідні час і простір, щоб спробувати переозброїтися, аби компенсувати ці втрати. ЗСУ і не розраховують на заморожений конфлікт, адже палати у ворога має щодня і щогодини. Минулої доби у мінус для росіян пішли ще понад 900 окупантів. Також знищено ще 5 танків, 8 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 системи протиповітряної оборони, підбито ще 16 безпілотників, 2 крилаті ракети. Більше не поїдуть іще 6 одиниць автомобільної техніки та 4 одиниці спецтехніки загарбників. Опа, що це воно горить? Горить! Танчик. Олексій Пасак, 5 канал.